Вентилятор – це та техніка, яка рятує, коли на вулиці вже спека, а вдома немає кондиціонеру. Ціни можуть бути різними, тому подивимося на різні варіанти. Розпочнемо з найдешевших. І це настільні вентилятори. Їх також можна закріпити до іншої поверхні за допомогою кліпси. Тут у нас два варіанти – Mystery та РЗТК. У них багато спільного. Перш за все, потужність – 15 Вт, якої вистачає для приміщень площею до 15 квадратів. По-друге, кількість та матеріал лопатей. Їх 3 і вони пластикові, навіть за розміром схожі, але відрізняються кольором. Керування і в першому, і другому випадках механічне, тому нічого надприроднього очікувати не варто. Швидкостей 2. Можна регулювати кут нахилу та напрямок потоку повітря. Досить гідні варіанти, враховуючи їх ціну, а ще мобільні. Перейдемо до підлогових. Тут трохи інші можливості та ціна. Перший вентилятор – це 3-лопатевий красень від бренду Arctic. Його потужності 45 Вт вистачає на те, щоб охолодити приміщення площею до 25 квадратів. При цьому можна відрегулювати його за висотою, кутом нахилу, напрямком потоку повітря, чи навіть обрати 3D-обертання. 3 швидкості роботи, 41 см діаметр лопатей. Механічне керування чи керування пультом. Вирішувати вам. Але здається, що дистанційне керування все ж краще. Серед особливостей цього вентилятору – автообертання, захист від перегріву, світловий індикатор та хрестова основа. Вентилятор РЗТК. Зізнаємося, з того часу, як у нас з'явилася техніка власного бренду, майже жодна добірка без нього не обходиться. Чому так? Та тому, що ціна приємна та і якість не розчаровує. Потужності 55 Вт абсолютно точно вистачить для охолодження приміщення площею до 25 квадратів. Можна відрегулювати кут нахилу, можна відрегулювати висоту. Можна увімкнути функцію повороту чи зафіксувати у необхідному положенні. Керувати вентилятором дистанційно немає змоги. Але перевага цього вентилятора у кількості лопатей. Їх 5. А це означає, що потік повітря буде сильнішим і ви швидше відчуєте комфорт, на який чекали. Режимів швидкості 3. Опора хрестова. І останній вентилятор – це найдорожчий з усього відео – Housemarque. І це вже трохи інша історія. По площі обслуговування не лідер – до 20 квадратів. 5 лопатей діаметром 45 см. Швидкостей 6, режимів 4. Звичайний, природний, нічний та безшумний. Тому точно буде комфортно у будь-який час доби. При бажанні можна відрегулювати кут нахилу, висоту та увімкнути функцію обертання, щоб повітря рівномірно розподілялося. Особливістю цього вентилятора є пульт та таймер до 7,5 годин. Посилання на всі вентилятори залишаємо в описі до цього відео, там ще більше технічних характеристик та актуальні ціни.